Моє вітання. Це програма «Діалог» і з вами ведуча Орися Попович. Сьогодні із великою приємністю я хочу представити вам наших гостей. Це Олександр Соколовський, голова Калузької міськрайонної об'єднаної спілки учасників АТО, та Григорій Кондратенко, член правління спілки учасників АТО. Пане Олександре, нещодавно ви повернулися із міста Києва, де пройшла поминальна хода Небесній Сотні. Ставши її безпосереднім учасником, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей захід. Ну, це в рамках великої політичної реформи. Цей захід анонсувався на неділю 12 листопада. З Івано-Франківської області, можна сказати, приїхало до 20 чоловік. Це прикро, звісно. Могло б і більше наших краян долучитися до цього процесу. Погода не сприяла, був сніг з дощем, і я думав, що фактично нічого не буде. Бо дійсно, наскільки було і холодно, і дощ, і всі мокрі були. Спочатку на Михайлівській площі зібралося дуже мало людей, ще так влада зорганізувала в той самий час якийсь ярмарок, ну, так як традиційно все буває, щоб зірвати той чи інший захід. Але, на жаль, превеликий для влади і для нас, як сказати, на превеликий успіх, буквально на протязі 15-20 хвилин після початку цього віче, зібралося стільки людей, що я ж здивувався. Це було 4-5 тисяч людей, це 100%. Ми від Михайлівської площі рушили через Майдан Незалежності в сторону Верховної Ради, де ми поминули цією ходою загиблих Небесної Сотні. Можу сказати, що в людей наскільки було піднесений настрій, наскільки такі всі в бойовому дусі, всі в мокрі, всі в дощі, всі в холоді, але наскільки всі такі були енергетично заряджені, що я побачив, що дійсно зміни на краще, все-таки ми дочекаємося з такими людьми. Дякую. От ви кажете, що цей захід був багатолюдним. Це в цьому заході брали участь тільки кияни чи представники інших міст? В основному долучилися кияни, бо якби не було киян, то б такого багатолюдного, якби такої ходи не відбулося б. Бо кажу, на початку ті, що приїжджі були, це було дуже мало людей, але на протязі 20 хвилин зібралося стільки людей, і це в основному основна маса це є місцеві жителі, це є кияни. Дякую. Пане Григорію, ви теж брали участь в цьому заході. Що можете сказати, яка там атмосфера панувала? Ну, ми від спілки учасників АТО беремо участь ще з 17-го числа, починаючи останнього разу, коли відбувалася хода, мене безпосередньо там на місці не було. Ну, тим не менше, загалом за атмосферу в цілому, яка відбувається кожного віче, можу сказати, що позитивно. І та зневіра, яка панує, в принципі, в суспільстві в Україні в цілому, там її немає, тому що там збираються люди, котрим, скажімо, не те, що не все рівно, котрі вірять в те, що справа Майдану буде довершена цими вимогами, тому що якщо будуть прийняті і створені ці закони і створені умови для боротьби з корупцією реальною, а не такою, знаєте, декларативною, то будемо вважати, що справа Майдану буде завершеною. Дякую за відповідь. Пане Олександре, на своїй сторінці у Фейсбуці ви написали, що центральні засоби масової інформації десь замовчали цю подію. Як ви думаєте, чому? Ну, це, в першу чергу, невигідно владі таке озвучувати, бо через то ми сюди прийшли в студії, щоб донести інформацію людям, щоб люди знали правду, бо через центральні засоби інформації цього вони не почують, бо ці всі засоби інформації належать певним олігархам, які працюють разом з владою тісно. Тобто, владі не цікаво, що твориться на низу, а людям хочеться жити краще. От, і ми мусимо цей бар'єр інформаційний пробити, мусимо все-таки довершити ту почату справу до кінця,
бо на цей час вже пролилося стільки крові, що я думаю, що за цю незалежність, яка здобувається зараз в цей час нашою нацією, це ми мусимо закінчити це, що ми розпочали, любою ціною. Зараз в країні відбувається дуже багато подій, зокрема і акція великої політичної реформи, тобто акція на підтримку трьох законів. Це створення антикорупційного суду, скасування недоторканності народних депутатів та нові правила виборів. Відомо, що ви та спілка учасників АТО Калущини теж підтримали цю акцію і стали її активними учасниками. Розкажіть, будь ласка, чого домоглися на сьогоднішній день протестувальники? Ця акція анонсувалася ще десь місяць часу до початку, і 10 жовтня ми на правлінні спілки прийняли рішення, що ми підтримуємо цей захід, тому що ці три законопроекти, вони в першу чергу будуть змінювати систему в цілому. І ми, якби, нам зімпонувало ці вимоги, і ми вирішили долучитися до цього процесу. На даний момент що домоглися протестувальники? Тобто, в першому читанні пройшов законопроект про депутатську недоторканність. Ну, там два законопроекти. Один президентський, який хоче зняти депутатську недоторканність аж з 20-го року, і Левченка, який знімається недоторканність зразу після голосування. Тобто, це зараз подали на доопрацювання в Конституційний суд. І другий законопроект – це про вибори, про зміни до виборчого законодавства. Тобто в першому читанні так само цей законопроект пройшов. Подивимося, який він підійде до другого читання, тобто які там будуть зміни, поправки, бо це ще не перемога, це тільки початок. По третьому питанню, на жаль, іде якесь таке, знаєте, відтягування, замовчування. Хоч всі говорять, що нам потрібен антикорупційний суд, але, на жаль, все робиться для того, щоб цей процес затягнути, щоб він не відбувся. Пане Григорію, скажіть, будь ласка, наскільки це реально домогтися змін у виборчому законодавстві? Ну, цілком реально, як і, зрештою, і в інших двох вимогах, по інших двох законах. Питання політичної волі і бажання, скажімо так, парламентської більшості і перших осіб держави для того, щоб ці закони були прийняті. А яке ваше бачення, пане Олександре? Я теж думаю, що якщо має бажання президент, а в нього ж є ж більшість в Верховній Раді, то все приймається. Коли в нього бажання немає, то стараються кіно грати, там, цирк, всякі вистави для суспільства. Ну, не приймати ті закони, які дійсно потрібні нашому суспільству. І як ви думаєте, уряд підтримує ці закони чи все ж таки проігнорує? Ну, я так скажу, якщо сидіти вдома і вдома тільки болювати за Україну, то ті закони самі в життя не будуть втілюватися. Потрібно обов'язково натиск вулиці, натиск людей. Ми розуміємо, що зараз в країні йде війна, але ми хочемо в цей час, щоб це було цивілізовано. Тобто, щоб країна мінялася в законодавчому плані, не так, знаєте, шашками ходити, махати, там, один другого стріляти і так далі. Нам уже хватить тої крові, ми хочемо вже трошки цивілізованим шляхом піти. Бо, на жаль, зараз на Сході йде війна, а в тилу тут розплідник, мишиний розплідник появився. І нам цей розплідник треба просто знищити оцими законопроектами. Нам треба поміняти повністю систему, щоб країна наша була дійсно справді сильна, і нація наша була така, щоб її завидували весь світ. Тобто, на вашу думку, що зміниться в разі прийняття цих законів? Ну, в першу чергу, якщо зняти недоторканність і утворити антикорупційний суд, то почнуть садити топ-корупціонерів. Тобто, зараз ми побачили, що НАБУ запрацювало, і це нам втілило таку, навіть, віру і надію, що дійсно щось можна в цій країні поміняти.
Я так для маленького, ну, для маленької інформації вам скажу, що десь 3 листопада приїжджало НАБУ в місто Калуш і проводило таку, ну, якби інформаційну лекцію з бажаючими їх послухати. На жаль, це було анонсовано якось дуже так вяло і дуже мало людей прийшло. Я дуже задоволений, що я був присутній там, бо цікаво було послухати директора Львівського регіону по НАБУ, який розказав, як, які в них конкурси, як їх відбирали, що вони на даний момент зробили, які в них взагалі, хто в них під суд, якби, хто в них якби під, не то що так, якби, в кого вони в праві, по кому вести слідство в праві. Тобто на даний момент, це буквально до року часу, є відкрито більше 400 кримінальних справ по топ-корупціонерів категорії А. 200 з чимось – це вже з підозрою. Арештованого майна на 87 мільярдів. Уявіть собі цифру. Це нам не треба ніяких МВФів. Але, на жаль, ми не вони не можуть це завершити, ну, немає логічного завершення, бо наші суди не працюють, наші суди є залежні від нашої влади. І тому ми хочемо, щоб був один такий дійсно суд незалежний, антикорупційний, який під наглядом світової спільноти буде створений, під наглядом аудиторів світових, які займаються топ-корупціонерами в цілому світі, і що дійсно почнуть садити отих, хто зараз вчинює злочини під час війни. І коли пару чоловік посадять, повірте, тоді почнеться сипатися оця вся система, тоді почнуть один другого здавати, і мені здається, тоді країна почне мінятися на краще. Пане Григорію, цікаво почути і вашу думку. Ну, моя думка з приводу, маєте на увазі цих... Що зміниться після прийняття цих законів? Правила гри. Якщо коротко, зміняться правила гри, по яких будуть функціонувати любі політичні державні діячі. І, ну, от що зміниться конкретно при прийнятті і створенні Вищого антикорупційного суду? Поміняється те, що оця сума, яку Олександр озвучував, вона не буде десь безмежно, без кінця тягнутися в процесі судовому, судової тяганини, а буде функціонувати цей суд і буде це майно арештовувати і повертати вкрадені гроші в бюджет. От і все. Дякую. Скажіть, будь ласка, яке ставлення народних депутатів до всіх цих подій, які зараз відбуваються, зокрема, народного депутата на 85-му виборчому окрузі? Чи проводяться якісь бесіди, якісь зустрічі і так далі? Ми ініціювали, от після подій 17 жовтня, ми ініціювали цю зустріч з народним депутатом від нашого округу Віктором Шевченко, бо хотіли почути його відповідь, ну, де він був під час цих подій, що він планує в подальшому робити, як він взагалі дивиться на ці процеси, що зараз відбувається під Верховною Радою, взагалі в цілому Україні. Зустріч пройшла в такій звичайній бесіді, де він, в принципі, підтримав нас у всіх наших починаннях, сказав, що партія «Укроп» так, якби, сама за тих трьох законопроєктів, ще плюс за імпічмент президента. Ну, на превеликий жаль, от 14 листопада було вкотре голосування про відкликання законопроекту про антикорупційний суд. Тобто, щоб ви зрозуміли, депутати подали в лютому місяці свій законопроект про антикорупційний суд. І він пролежав до цього часу у Верховній Раді. Щоб його зараз відкликати, бо він є зараз внесений на порядок денний сесії, це потрібно обов'язково голосувати. Тобто, цей законопроект відкликується і тоді тільки президент має закон про антикорупційний суд подавати до Верховної Ради. Бо поки цей процес, механізм не відбудеться, президент не має можливості цей закон подати. І тому вони беруть і таким чином штопорять, тобто просто не можуть відкликати, кажуть. І от вчора було голосування,
І наших, цей наш Віктор Шевченко і його брат не брали участь в цьому голосуванні. Хлопці, коли почали до мене телефонувати, я відреагував, позвонив до керівника УКРОПу області Поліщука Миколи і запитався, кажу, прокоментуйте, будь ласка, от дії депутатів від УКРОПу, чому вони не проголосували, чи, можливо, кнопка не працювала. Якщо кнопка не працювала, то нехай напишуть на ім'я Парубія лист там, що так-то, так-то, аби якусь роз'яснювальну, ну, якесь роз'яснення письмове, щоб дали. На жаль, він сказав, що письмове роз'яснення не будуть ніякі вони робити, а як для себе чітку і обґрунтовану відповідь я не почув, чому це не відбувалося. Ну, на мою особисту думку і на думку багатьох моїх хлопців, це просто йде саботаж прийняття цього законопроекту. Ну, от так, коротенько. Підсумовуючи все вище сказане, як ви вважаєте, громадськість і надалі продовжуватиме боротьбу за політичну реформу? Я вам так скажу, що дивлячись, як починалося 17 жовтня, коли під Верховною Радою було багато людей, але там були багато політичних прапорів, і це дуже відлякувало багато їх і тут на місцях людей, і багато організацій, то от по 12 листопаду, коли ми були в цій ході, було тільки присутні два прапора. Прапор жовто-блакитний і червоно-чорний. І це наскільки об'єднює людей, наскільки їм вже набридлі ці різні політичні окраски. Їм хочеться просто чистої України без всякої політичного, такої, політичного бруду. Їм хочеться щирості, їм хочеться то, що коли люди ці депутати обіцяють їм і проходять на цих обіцянках Верховну Раду, вони хочуть, щоб ці обіцянки були виконані, а не от заскочили в Верховну Раду і забувають за людей. І бачучи те, що твориться зараз, творилося 12 числа в Києві, коли Київ вже почав просипатися, я вважаю, що ми на порозі грандіозних змін в країні, і то на краще. Пане Григорію, а як ви вважаєте? Я вважаю, що дані вимоги так чи інакше будуть виконані владою. Я вважаю, що суспільство все-таки в даний час має можливість все-таки почерпати інформацію не тільки з центральних телеканалів, а в принципі і з інтернету, і, можливо, і з місцевих засобів масової інформації, незаангажованих. От, будемо працювати над цим, будемо старатися доносити думку. І от, наприклад, стосовно попереднього запитання там, по зустрічі з народним депутатом. От ми, наприклад, як воно відбувається, анонсували ми зустріч таку, планували якби передати естафету на інші регіони, тобто, щоб громадськість безпосередньо питала свого депутата, людину, котрій вона делегувала повноваження представляти від свого імені свої інтереси. Ну, от бачимо, от Олександр вже розказував, що декларувалося депутатом одне, а по факту от навіть не голосувалося за ті вимоги, які він казав, що буде підтримувати. Більше того, прес-служба даного депутата постаралася так, що в інших засобах масової інформації це виглядало як, типу, як рекламна кампанія для того ж депутата. Тобто бачимо, що все-таки політики збираються грати в якісь такі наперстки, чи як це називається. Дуже прикро, надіємося, що все-таки політикум і місцевий, і народні депутати будуть прислуховуватися, а суспільство буде їм допомагати в цьому. Ну, на рівні, до речі, на тих депутатів, котрі якби по факту, а не словесно, підтримують весь цей рух, всі ці вимоги, на них чиниться досить сильний тиск. От бачимо, що на автора законопроекту про імпічмент, про процедуру імпічменту, не про сам імпічмент, а про законопроект. Про законопроект. На автора Юрія Дерев'янка вже там Генеральна прокуратура ним зайнялася. Тобто це стандартні методи, котрими не гребував ні Янукович. Отак. Дякую за відповідь. Давайте поговоримо трішки про вашу спілку учасників АТО. Чим на сьогоднішній день живе спілка, які першочергові завдання, проблеми та плани на майбутнє?
Ну, першочергове, я вам так скажу, що це є вирішення проблем наших учасників АТО, які проживають в селах. По мірі можливості ми ці питання вирішуємо. Ми стараємося бути таким, знаєте, містком між владою і хлопцями. Бо коли звичайні хлопці приходять в кабінети, там, знаєте, так, вони спілкуються на різних мовах. Вони просто один другого не чують в тих кабінетах. Коли вже йде розмова через нас, ми вже або пояснюємо, що, можливо, так не виходить, або, можливо, треба навпаки і піднапрягти ту ж саму владу. Вже ми з своєї сторони бачимо. От так, наприклад, 14 листопада була сесія Сівкокалузької сільської ради. Хлопці очікували рішення сільської ради про надання сільськогосподарських земель їм протягом 2 років. І постійно, що сільський голова, що депутати якось це саботували. Приїхали, поспілкувалися з ними. Ну, була така трошки напружена розмова, але все-таки ми знайшли якусь спільну мову. Ми зрозуміли, що ми живемо в одній країні, і вони пішли на зустріч. Тобто вчора було позитивне рішення відносно отих заяв, які були надані. Це вже є позитив в цьому. І так іде по багатьох сільських радах. Хоч в деяких сільських радах там навпаки можна приклад брати. Тобто там нікого не треба підганяти, вони самі це все розуміють і самі стараються допомогти. Тобто, ну, для прикладу, Студенецька сільська рада позитивно. От, по Кропивнику так само дуже непогано відносяться до учасників АТО, в Новиці. Тобто можна пару сіл таких назвати позитивних. Негативних не хочеться зараз називати, бо це ми так в стадії роботи ще. Будемо вважати, що вони просто щось не розуміють, або, ну, або щось не виходить, а ми їм допоможемо у вирішенні тих чи інших їхніх таких штопорних питаннях. Хочеться сказати, що у нас рік підходить до кінця, а по нашій, так якби, по статуту нашої громадської організації ми раз в рік проводимо звітно-виборні збори. Ну, це у нас виходить вже третій рік, зараз треті такі збори мають бути. І всіх хлопців міста Калуша, Калузького району хотів би покликати на 10 грудня в районний будинок культури на 2-ту годину, щоб вони взяли свої посвідчення, ну, документи, що засвідчують, що вони є учасники бойових дій, прийшли, щоб ми там поспілкувалися, ми розкажемо, що ми зробили, які у нас плани в майбутньому, ну і далі якийсь такий діалог вели. Тобто ми кличемо їх на ці звітно-виборні збори. Наша програма підходить до завершення, тож ви можете підвести деякі підсумки та звернутися до наших телеглядачів. Я особисто хочу звернутися до нашої громади, щоб вона не стояла осторонь цих процесів, які творяться в нашій державі, бо сидячи вдома, просто на дивані, дивлячись телевізор, ніяких змін в державі не відбудеться. Треба деколи встати, деколи поїхати кудись, деколи сказати своє «я» на вулиці, сказати, що, як треба правильно зробити нашій владі. Бо, на жаль, у нас такі реалії життя, що влада повинна, в принципі, робити, але вона це не робить. Так що ми, вулиця, повинні їх заставляти це робити. Я вірю, що настане той час, коли наше керівництво держави буде робити свою роботу, а люди будуть займатися своєю повсякденними справами, навіть не знаючи, що там, хто там зверху є. І це, напевно, буде країна нашої мрії. Тобто я всіх закликаю не бути байдужим, хто має бажання, хто має натхнення, хто такий активний. Приходьте в нашу спілку, записуйтесь, ми будемо вас підключати до різноманітних акцій, які ми будемо проводити. Це не обов'язково, щоб були учасники АТО, це просто патріотично налаштовані люди. Кличемо всіх до нас і давайте об'єднуватися. Пане Григорію. Ну, також хочеться побажати, навіть попросити наших громадян не вірити сліпо політикам, аналізувати інформацію,
Це перше. І друге – зберігати спокій і віру, те, що все буде добре. Що ж, дякую вам за розмову, за те, що завітали сьогодні до нашої студії. А з вами я прощаюся, шановні телеглядачі. Бажаю вам успіху та позитивних змін. Все добре.